Про неї говорять не лише в Україні, а й на світових показах. У Парижі подробиці продовжують серію сюжетів до 30-річчя Незалежності України. І сьогодні про авторку унікальних витинанок Дар'ю Альошкіну. Жінці вдалося філігранно відтворити на папері символи, через які легко впізнають Україну у різних куточках планети. Тому українська витинанка на палітурках модних світових журналів, а також у текстилі. З Дар'єю вдалося поспілкуватися нашій Христині Гашенко і навіть повчитися творити ці візерунки. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Із мисткинею Дар'єю Альошкіною ми зустрічаємося у майстерні її чоловіка. Тут височать її триметрові роботи – українські витинанки. Це образи берегині в оточенні традиційної символіки, а починала Дар'я зовсім із малих форматів. І тоді, коли про витинанку майже зовсім забули. Моди на неї не було. Тобто це було так, де-не-де можна було її продати. Тобто на хліб собі заробити я не могла це. Все змінилось 4 роки тому, саме після тижневого показу «Дизайн вік» у Парижі. Відтоді про витинанку заговорили не лише в Україні, а й за її межами. Все більше почали цікавитись у Німеччині, Польщі та навіть у Південній Кореї. У всіх своїх роботах я використовую традиційні наші символи, орнаменти, які використовуються на писанках, на рушниках, на килимах. Так само я витинанку це все транспортую. І того, можливо, воно є саме, тобто там представляти Україну, виглядає, що відчуваєш дух цей український. Витинанками Дар'ї прикрашають вікна, декорують стіни будинків або ж використовують як картини. Також візерунки українського мистецтва з'явились на обкладинці одного зі світових жіночих модних журналів. А нещодавно мисткиня свою роботу втілила в одязі. Створила аксесуар-комірець із зображенням листка українського дуба. Я створила витинанку за традиційною схемою, все складання з паперу, цей зразочок. І мої партнери це відшили у техніці Ришельє, французькій техніці Ришельє. Тобто от ми маємо тепер витинанку у текстилі, можна сказати. Тобто воно там вдягається і можна носити. Зараз Дар'я працює над триметровою витинанкою із особливого паперу. Його український винахідник створив із опалого листя. Цю роботу мисткиня планує представити на показі у Парижі вже у вересні. Секрети створення унікальних витинанок Дар'я розкриває не вагаючись. Це зменшено в 10 разів зразочок, і потім я це все переношу на великий формат. Бачимо, ми спочатку малюємо малюнок, наводимо, розкреслюємо все. А потім вже будемо витинати. Мисткиня дозволила і нам долучитись до створення цього витвору, який скоро представлять на найпрестижнішому світовому показі. Сильно натискати. Тобто тут от важливо сила натиснення. Тобто можете попробувати. Так, беріть як ручку, впевнено. Так, де ось тут. Так, бачите, ви поклали отак. Кладіть нижче його, щоб воно так, палець обережно відставляйте подальше. Над триметровою витинанкою Дар'я працює 3 дні. За її роботою спостерігають й діти. Успіхами мами неабияк пишаються. Я думаю, дуже мало таких мам, які працюють з витинанками, бо у мене отака, це дуже класно. Дар'ю підтримує її чоловік Гордій Старух, музикант та майстер лір. Часто покази витинанок відкривають саме під музику українського інструменту. Кожен вид мистецтва є унікальний і ну, не можна сказати, що якесь є краще. У нас є, наприклад, петриківський розпис, там, пішнянська кераміка, там, гуцульська різьба. От. І в нас є витинанка. Ну, це як один з наших таких етнокодів. Перед поїздкою в Париж Дар'я разом з Гордієм готуються до показу української витинанки у Кракові. Свої роботи мисткиня планує представити саме у День Незалежності України. Христина Шенко, подробиці, телеканал Інтер, Львів.